В нашому місті знайшли прихисток більше 50 тисяч офіційно зареєстрованих вимушених переселенців. Третина з них мешкають у місцях компактного проживання. Сьогодні в Покровському районі мешканці гуртожитку одного з навчальних закладів вийшли на велике прибирання. Дуже приємно, що до наших чистих четвергів міських заходів приєднуються і вимушено переміщені особи, ті, які проживають в нашому місті. Сьогодні ми знаходимося на одній з таких локацій, а взагалі то хочемо започаткувати такий челендж для того, щоб всі наші нові мешканці Кривого Рогу, ті, які наразі вимушено проживають в наших місцях компактного проживання, щоб долучилися і привели наше місто до більш кращого вигляду і допомогли з прибиранням територій, на яких вони проживають і де вони відпочивають. У цьому гуртожитку більшість переселенців з Херсонщини. Ми виїхали, грубо говоря, без нічого. Голі босі, як то кажуть, і без нічого. Житло дають, питання дають, якби допомагають. Нас дітей дуже багато в гуртожитку. Організовують дітям всякі мероприятия, діти постійно десь зайняті. Ми зараз тут працюємо, а наші діти розважаються, тому що їм є чим зайнятися. Ну і ми, звісно, допомагаємо зі своєї сторони, тому що я вважаю, що ми повинні допомагати. Чоловіки пиляють гілки, за жінками естетичне обрамлення скверу і всієї території коледжу. Ми хочемо звернутися до всіх жителів, які переїхали з інших регіонів, долучитися до такої акції. Звичайно, раз ми вже проживаємо тепер в цьому місці, ми повинні допомагати тим, чим можемо. Тому саме виникла ініціатива трошки прибрати, щоб місто було краще. Дуже нам подобається ваше місто. Вони не байдужі, тому що вони розуміють і хочуть також віддячити роботі наших фахівців, нашого коледжу своєю працею. У нас гордість за них, за те, що вони виступили з такою ініціативою по благоустрою скверу, який знаходиться біля нашого коледжу. А до спільної справи і спільна страва. Тут же готується запашний і смачний український куліш. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.